Боже наш, дякую тобі за сьогоднішній день, дякую за цей прожитий тиждень тут у лагері, Господи, що ти благословив нас, Господи, усім необхідним, Господи. Ти нам дав і погоду, ти хранив нас всякого зла, всякого недоброго, особливо від гріха. Дякую тобі, Господи, що ти знайшов нас кожного у свій час тут, Господи, і дав нам життя вічної. Я тобі дякую, Господи, за всіх присутніх, хто які знаходяться, які слухають Слово Твоє. Господи, дай тим людям, які ще не знають Тебе, Господи, що вони прийшли до Тебе з покаянням, прийняли Тебе в своє серце і мали життя вічне. А нам, Господи, дай мудрості, щоб ми, Господи, більш проводили такі лагеря, щоб люди приходили, Господи, щоб ми могли їм свідчити про наше життя, Господи. Я дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас, Господи, Ти нас благословляєш, Господи, всім необхідним. Дякую Тобі, Господи, що Твоя милість є над нами. Прибудь з нами і сьогоднішньому дні у служінні. Дай браттям сказати слово в силі Святого Духа, щоб то слово зародилося в кожному серці, кожної людини. Уй, не. Учерпалися. Учерпалися. Ну, зафіксировали. Бажаю я, щоб весь мій дім тобі, о Господи, служив. Ти ж сили дай, щоб домі ці сам побожнося дожив. Або повернися до сім'ї. І так, от так.